для йоги. Перший етап гри нагадує, що, де, коли. Школярі відповідають на питання. Хто перший відповів, той і отримує бал. У квесті беруть участь минулорічні переможці всіх трьох турів – старшокласники 93-ї гімназії. Ми хочемо перемогти і насамперед ще раз показати іншим командам, що саме 93-я гімназія – це є та гімназія, яка може перемогти ще раз у цій грі. І ось команда в повному складі вже на сцені. Та запеклої боротьби не було. Конкуренти, учні 31-ї гімназії, обіграли команду минулорічних переможців з рахунком 5-0. Ми вчили книгу на пам'ять. У мене є три глави, які я розповідаю з пам'яті. Ми поставили перед собою ціль взяти перше місце в цьому році, і ми робили все можливе для того, щоб досягти своєї цілі. Ті, хто не набрав достатню кількість балів, мають можливість відігратися у другому турі, а переможці першого етапу автоматично потрапляють у третій тур. Там учасники випробовуватимуть свої літературні знання вже за іншим твором. Квест за 25 років існування став популярним серед школярів, а перемога у ньому – престижною. Це наша головна задача. Привлечь, популяризировать, рассказать, то есть прорекламировать. Мы каждый год стараемся какую-нибудь новизну включить и к себе. У нас есть такая часть игры, это вопрос экранизации и вопрос по произведению. То есть ребята не только книгу читают, но и проявляют себя творчески. Свою акторські здібності учасники покажуть вже у фіналі. Там будуть питання, які потребуватимуть театральної постановки. Фінал відбудеться у квітні наступного року. Катерина Філімонович, Владислав Овчаренко, телеканал Z.